Замовили чайник Горення К17WEE у магазині Розетка. Доставили за 2 дні новою поштою. Усередину було вкладено пакет зі смайлом, гарантійний талон та інструкція. Дріт живлення можна скрутити всередину диска. Чайник з білого пластику, матового і глянцевого. Зібраний добре, ручка дуже зручна. Кришка відкривається легко і плавно. Кнопка відкриття натискається м'яко, не заїдає. Запах пластику всередині чайника є, але слабкий і не різкий. Через 3 кип'ятіння він зовсім зник. Зручно набирати воду. Добре проглядається рівень набраної води. Розмітка на прозорому вічку чітка. 1 літр води закипів за 4 хвилини. Після закипання вимикається десь через 10 секунд. Чайник не шумний, особливо порівняно з нашим попереднім. Вимикається легко, без клацання, але кнопка виглядає не дуже міцною. Вода лється туди, куди треба. У чайника добре продуманий носик. Фільтр виймається дуже легко. Ситечко густе, сміття не пропускає. Вставляється теж без проблем. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки!